Це ж ви пам'ятаєте, да, ми себе сьогодні інаугурували, і я тепер бачу. А я король, так. Да. Да. Ось, власне, до чого це. Ну, я нагадаю, що Мілан Леліч і Олексій Голубуський досі з нами. Наші аплодисменти. Дивись, дивись, Леліч подумав, що він на шустері так відкинувся. Так, одразу. Так, де тут голосувати, да, де тут у вас проголосувати можна. Окей. Ми хотіли нагадати вам дещо початок тижня, це вівторок був, і там знаєте, да, історію, що Олег Валерійович Ляшко, лідер фракції радикальної, треба було придумати. Да, сказав про Климпуш-Цинцадзе, що вона ставлениця олігархів, урядовий даун. От, а потім після цього вийшли всі там єврооптимісти, сказали, що ні, так не можна говорити. Ідіть, Олег Валерійович, вибачайтеся. Ну він власне вибачився. От фрагмент його вибачень в кулуарах Верховної Ради. Запустіть, будь ласка. Ті, хто позбавляє українців роботи, ті, хто перетворив Україну на сировинний придаток, ті, хто не підтримує нашу політику відновлення економіки і створення робочих місць для українців і подолання бідності, це урядові дауни, слабоумні люди, які працюють проти України, є ворогами України. І прикро, що ці так звані єврооптимісти, я б їх назвав би європахерістами, тому що вони проти України і проти українців. Вони втягнули в цю брудні свої політичні розборки сонячних дітей із синдромом Дауна. Ну, називається «вибачився, так вибачився», так? Європох риса, він сказав. Ні, це знаєш, як в тому анекдоті, Рабінович ідіот, Рабінович не ідіот, ну ізвіні. Так от, з цього приводу, ми просто хронологію подій стежили за цим і написали цілу пісню з цього приводу, з правильним перекладом. Хочемо процитувати просто зараз самих себе, тому, ну от, увага на екран. Ми вирішили вам просто пісню з цього приводу заспівати. Під назвою «Синдромо Скотиняко Радикал». З правильним перекладом про хронологію подій у Верховній Раді. Ну що, поїхали. Ляшко, Індер, парламент, Міцевіли. Це був звичайний день у Верховній Раді. Синдромо Скотиняко Радикал. Олег Ляшко вийшов до трибуну. І ліс кругляк із України Шнелер Гейен. З українського лісу вже є безвіз. Івана Гаверментал Дак та Уніто. Віце-прем'єр Климпуш-Цинцадзе ставлениця олігархів. А європесимісте на Радикал Баркен. Єврооптимісти розкритикували Ляшка. Унд парубізак, ненависть, ніх цей. Спікер сказав, у вас 30 секунд, завершуйте. Ляшко парлакен, європохеристен. Ляшко сказав, що єврооптимісти дедат оптимістичні. But no body stuken in the face. Але бійка, на жаль, не відбулася. Стоп, падлюки, скотиняки, стопу, ає. Стоп, падлюки, скотиняки, стоп. Ой-є-є-є-є. Стоп, падлюки, скотиняки, стоп. І ті, хто за колоною у Верховній Раді. Де ж стоп? Ну, ми вирішили. Ви рішили, що пісні пропадати, ще раз покажемо. Да. Ми від радикальної партії запросили людину, зараз до тебе прийде. Це під ваші оплески, звісно ж таки, народний депутат Андрій Лозовий. Голосніше. Пан Андрій? Сюди, пан Андрій. Так, я приїду.
От ти від кого, Лєвіч, прийшов. Я Первий пішов. Він тут просто про волохаті спинки народних депутатів. А, вибачте, пане Андрій, так і туди. Ми, нам сказали, що ви ж до Лєвіча, йдуть до Лєвіча все. Ви, так, ви з ним до нього перше пішли? Можна я тут сам? Та, будь ласка. Бачите, оце радикальна партія, так? Попросились, щоб ж напроти сіли. Окей, ну а туди ми насправді дуже сильно заходимо. Дивіться, ми ж хотіли Єврооптимістів, у мене є перелік Єврооптимістів. Вони не підуть зі мною в ефір. 25 людей. Черненко, Добродомов, Голуб, Губко, Кацер-Бучковський, Кіраль. Ну тут можна Маркевич, Луценко, той що Ігор Луценко, Лещенко сіли, знаєте. Ну от ніхто з них, ніхто не прийшов. Це от ручкою викреслювали сьогодні наші гостєві. Ну тобто жоден з єврооптимістів не завітав. За базар не відповів. То ми, мені здається, просто Олег Валерійович не так і далекий був від істини. Такі європофігісти. Да. А ви подивіться, як вони в Раду ходять. Хорошо ходять. Як хорошо? По-різному ходять. По-різному. Я скажу, вони так ходять, як Верховна Рада в цілому. То від собі, да? Лікар чи вчитель не вийде на роботу, що йому буде? Так, чекайте, пане Андрію, то ви вже тут свою пропаганду починаєте. Зараз ми... ми ж для цього його і запросили. Так, почекай, а скільки там? Попіаритись. Ні, дивіться, все, що правильно кажеш, то піар. Все, що правильно робиш, піар. Все, що правильно кажеш, популізм. Я вже звик. Пане Андрію, як приємно мати справу з розумною людиною. Ми запросили просто оптиміста. Людина, яка насправді вирішила підтримати честь фракції БПП, хоча б тих людей, які з єврооптимістів з фракції БПП. І це Григорій Шверк. Ваш аплодисмент. Добрий вечір. Пане Григорій... Присідайте. Ні, туди. А, на місце ви зайшли. По-чесному, так? Вітаю. Зробіть вигляд, що ми з вами не здоровались, пане Шверк. Ну, давай. Сидьте, будь ласка, туди, а то що потім скажуть, що ми тут на радикалі працюємо. Ми звідси тепер будемо. Це ти придумав, слухай. Я б ніколи не здогадався. А що зараз робиться? Ви б знали, що зараз на кого рожу звукорежисера? Кого ж ви водите з них? Звичайно, міняють мебель, так би мовити. Ні, ну дивіться, враховуючи, що засновник цього каналу, пан Княжицький недавно писав про те, що Матвій Ганапольський вестиме на еспресо програму про українську мову. Продюсером буде Аваков, і це підтвердить як правду Києва. Це тільки радикальна партія могла б таке придумати. Поэтому... Пане Лозовий, тобто ви Ганапольський, я правильно зрозумів? Я вас чим ще не обрадити. По-перше, так, якщо тут буде Ганапольський, то це буде український взгляд на мір. Це, по-перше, не український. Україна, так. Український. І слово украв в їхньому випадку. Ну, цілком ймовірно. Але ви помітьте, тільки прийшли народні обранці, одразу нас повиганяли. Ідіть. Для вас там лавка є. Да. Присідайте, нічого собі не відмовляйте. Ми насправді написали таке, знаєте, у нас опитування традиційне є для всіх наших гостей. І, ну давай, ти тоді давай пану Шверку поставиш запитання, ну, а давайте. Я пану Андрію. З варіантами розпочнемо з пана Лозового чи з пана Шверка? А як хочеш. З влади починайте, хай вони відповідають. Бачите, як вони одразу поміж крапельками. Ну добре, пане Шверк, у нас до вас питання. Отже, чому Петро Порошенко закриває Липецьку фабрику? Варіанти відповіді. Варіант перший, бо там злився вхід. Друге, тому що трас таки сліпий. Третє, бо попросили порохоботи. І четверте, тому що в Росії в тренді бояришника, не цукерки. Ваш варіант відповіді? Я б відповідав четвертий варіант. А, от таким чином. Тренді бояри. Я все-таки був тренді бояришник, тому російська влада зробила багато для того, щоб закрити Липецьку фабрику. А як же сліпий трас? Ні. Ну, сліпий траст, він відрізняє бояришник від... А можна я варіант запропоную? Компроміс. Ну, давайте, пане Андрію. Давайте. Да. Для вас теж оскільки буде запитання. Сліпий траст уже злився, то в Росії навчилися не закушувати бояришник, тому їм не треба крапити. А може тому, що не захотіли робити конфети з бояришником, з настоянкою всередині, а інший продукт уже немає. Красний глот. Красний мак і красний глот. Да. Судячи з того, що вони ліплять петуха, їм шоколад вже не потрібен. Це варіант, пане Лозовий. Хорошо, так. До пана Лозового є запитання. Так от, пане Андрію, чому ви в радикальній партії? Варіанти відповіді. Тому що ви косите під Ляшка. Тому що всі інші скотиняки. Тому що ви любите сидіти на підлозі у Верховній Раді. Бо вам подобається Альона Кошелєва та Злата Огнєвіч.
До мого глибокого суму Злата Огнівець відмовилася від депутатського мандату і пішла з політики, окрасою і розумом, якого вона була. І для нашої команди це гордість. І, до речі, приклад Злати Огнівець, вибачте, що не смішне, скажу, а серйозно. Це приклад для от типових політичних проституток, такі як Артем Вітко, який сидить біля вашої фракції, будучи і голосує так, як йому скажуть БПП, хоча обраний в парламент за списком радикальної партії, але зрад. Такі як Сергій Мельничук, який вже не знає, куди прилипнути в Раді. А Злата Огнівець, красива молода дівчина, виявилася більш мужня, ніж більшість чоловіків в парламенті. Ну, по-перше, сидіти в парламенті, повірте, не таке велике задоволення. Так, пане, хто ми ж зав'яжає? Якщо мандат. Дуже довго спілкуєшся з Ляшком, то все одно починаєш під нього трошки косити. Він заразний. Тобто не тільки ми це помітили, так? Якщо я скажу всі інші скотиняки, це буде правда, але я добавив би слово «майже», тому що приємні винятки теж є. Артем Вітко, так? Да? Він не просто Артем Вітко – це типова скотиняка. А він, до речі, ще в фракції радикальної партії. Ні, дивіться, це нахімічив Гройсман, до речі, коли був спікером, Вітко написав заяву про вихід з фракції, її не зарахував апарат тоді. Ну, це питання політичної волі. То по тих підставах у нас був з'їзд, як забрали мандат Єгора Фірсова, як забрали мандат Єгора Томенка, всі ті самі підстави були забрати мандат Артема Вітка. А він виходив сам з фракції? Так, він оголошував це з трибуни. Він оголошував це з трибуни 18 вересня, близько 11 години. В час дня був проведений відкритий з'їзд радикальної партії, куди були запрошена преса, в тому числі був канал «Еспресо», інші канали. Це як у мусульман, знаєте, тричі став, сказав, відрікаюсь, зрікаюсь, зрікаюсь, все, вільніч. І Олега Валерійовича, так? Зрікаюсь, Олега Валерійовича. Але причепився за мандат, як воша за кожуха. І... А ви поясніть, будь ласка, якщо без жартів, реально, а в чому ви не можете його виключити? В чому проблема? Ми виключили давно, ЦВК не виконує постанову, тому що апарат Верховної Ради досі числить його нібито членом фракції Радикальної партії. Пане Швед, скажіть, будь ласка, до вас питання, а хто дає наказ голосувати пану Вітько з БПП? Скажіть, будь ласка. От Єгор Фірсов нам казав, що, наприклад, Ірина Луценко кнопкодавить в минулій програмі. А хто от дає накази голосувати? Я, на відміну від колеги Андрія, дуже з великою повагою ставлюсь до Артема Вітко. За що? Бо він є бойовий офіцер. По-перше. Коли він був останній так? раз своє це просто комбат Луганщина. Луганщина один. Андрій, давайте поважати один одного і розмовляти по честі. Це по-перше. По-друге, я вважаю, що він досить виважена і толерантна людина для того, щоб самому приймати рішення, за що і як йому голосувати. А хто його обирав? Значить, дивіться, ви кажете бойовий офіцер. Ви знаєте, коли бойовий офіцер, з ваших слів, Вітко, останній раз був в батальйоні «Луганськ-1», де він воював до обрання в парламент? Луганськ-1. І чи був він хоча б раз після обрання в Верховну Раду? Андрій, після того, як він був обраний в Верховну Раду, він став народним депутатом. Так? Тобто він може їздити в Ізраїль, може їздити десь за кордон, а поїхати до бійців він не може. Ну, я цього не знаю, я не слідкую за... Ну, а чого ви тоді називаєте його? Давайте тоді, ми запросимо пана Артема Вітка, от просто зараз. Пане Вітко, заходьте, будь ласка, приходьте до нас в програму, ми вислухаємо із задоволенням вашу позицію. Ех, класно, якщо б Олег Валерійович прийшов би. Артем Вітко і Олег Валерійович. Ні, ну з ким ви Ляшка порівнюєте? Ну давайте він з прибиральницею. Так, що ж порівнювати? Це ж його депутат. Його ж депутат. Це людина, яка чесно виконує. З вашої ж фракції. Це по-перше. Це по-перше. Так. Ви ж говорите, що він сам. Давайте про конфлікт цей трошки поговоримо. От просто ми з цього почали, але якось я і не зрозумів. Так хтось перед кимось вибачився там з оптимістами? А хто перед ким має вибачатися? Ну оптимісти кажуть, єврооптимісти. Оці 25, яких ми повикрали. Викреслювали самі, що Олег Валерійович має вибачитися, що він там Дауном обізвав віце-прем'єра з євроінтеграції. Причому ще й урядовим Дауном, що характерно. Урядовим Дауном. Да. Ні, а ви на них подивіться, хіба це не урядові Дауни? Це, по-моєму, очевидно для всіх. Я думаю, що можна піти на вулицю, спитати 10 чоловік, з них 9 підтвердить, що у нас більша частина уряду – це урядові Дауни. Ой, пане Озовий, от зараз ви нариваєтесь. Дивіться. Велика людина, Михайло Жванецький, в своєму тексті, який звався, по-моєму, російською мовою «Іскусство спора», говорив примерно наступне. Що може сказати хромой об іскусстві Герберта Караяна, якщо йому сразу сказати, що він хромой?
Ну, вот это примерно такая история. Вместо того, чтобы обсуждать какой-то вопрос по сути, надо сказать, что человек даун, после этого с ним не о чем разговаривать. Нет, дивиться, можно я закончу? А за и коли Олексій Мушак виступав з трибуни, він жодного слова не казав щодо конкретного закону, яка позиція по цьому закону. Він сказав, не можна людей обзивати. Не можна. І вибачити особливо жінку. Чи вона член уряду, чи вона не член уряду. Не можна людей обзивати. Вибачтесь, будь ласка. І з моєї точки зору, це нормальні слова нормальної людини. І інша нормальна людина, якою я вважаю Олега Валерійовича, має дійсно вибачитися, коли він жінку обзиває. Жінку чи віце-прем'єра? Жінку. Жінку віце-прем'єра. Жінку віце-прем'єра. Те, що вона віце-прем'єр, це інше питання. Але дискутувати треба. Дискутувати. З віце-прем'єра не... Зубка можна так назвати. Будь-кого не можна ображати. Панове, будь-кого не можна. Я бачу, що тут пана Голубуцький, він же сидить, він в чорному, якби був. А можна я відповім і тоді, шановний пане. Давайте, пане Андрію, але дивіться. За логікою, за якою євро, не хочу казати слова нехороші, на ти закінчується кінець слова. Вимагають, щоб Ляшко вибачився. Радикал. Можна на ви просто. Єврорадикал. Да, єврорадикал. На ти це радикал. Радикальна партія – це україноцентристська партія. Ми цінності України ставимо вище, ніж європейські цінності. І ми за Україну, а не за те, щоб як єврооптимісти їхати за побачками. Ох, зараз ми вам, пане Андрію, кинемо. Почекайте. Ну, поговоріть. Дивіться. Тобто за тою логікою, якою вони вимагають, що Ляшко має вибачитись перед пані Климпуш-Цинцадзе за те, що назвав її і урядовим давно і підсадною качкою олігарха Пінчука, враховуючи, що це було після заяви пані Климпуш-Цинцадзе, де вона казала, що їде в Давос на ланч пана Пінчука. Після нашої заяви вона сказала, що вже не їде, передумала. То виходить, що Ляшко за такою логікою має просить вибачення і у Пінчука. Так. Але якщо враховуючи, що Пінчук зараз грає на Росії, то може Ляшку ще перед Путіним вибачитись, виходить так. Ну, а пане Григорію, ладно, окей. У вас, да, ну, просто Пінчук. До чого тут Пінчук? До чого тут Пінчук? Є людина. Почекайте, хто делегував Климпуш-Цинцадзе в уряд? Фракція БПП. Вам не смішно це? Хто? Фракція БПП. Хто записував її список БПП? Пан Пінчук, це знає, що вона про чого я не знаю, хто це знає. Це теж дискусія. Це ж всі знають. Я ж багато чого можу казати про всі знають. Всі знають, що Цинцадзе записував список БПП Пінчук. Пан Андрій, скажіть слово «ганьба». Да. Ні, ви просто от все правильно, тільки слово «ганьба» треба ще сказати. Так воно очевидно. Слухайте, мене, давайте так, да, просто набагато ж більше цікавих історій в парламенті, які ми не бачимо. Просто останнім часом, знаєте, ну, от ми помітили, що фактично парламент перетворився в таку собі піар-майстерню. Знаєте, де сидять під час засідання, щось там розглядають або щось там не розглядають. У нас, наприклад, найбільші цифри збирають засідання Верховної Ради. Тому що, що, ну там прийшов, щось посидів, а, нічого такого цікавого, пішов в кулуари, попіарився. Пороздавав там коментарі, подивився на годинник, так, все, можна і додому. Так, друга година, треба піти з ким. Я просто до того, що тепер п'ята сесія, ж закрив сьогодні парубій, тепер 7 лютого, так ви з'явили? 6 лютого. 6 лютого. Ну, з, да, з Погоджувальної ради, так. Ну, от, як то кажуть, от доколі? Ну, тобто, коли парламент перетвориться на той орган, який не буде постійно відпочивати десь там і на західних округах, як ти просто згадай, як парубій закривав сесію, коли люди просто депутатів тепер, не було в парламенті. Тепер навіть... А що ви нікого з прогульщиків тоді не запросили? Вони ж прогульщики, як ти їх запросив? Я вам можу прогульщикати. Так і стається. Вони сидять, сидимо в залі. Вони як до Верховної Ради ходять, так і до залі. Я здаю належне, пан Шмерк дуже працездатний депутат від залі. Нам всі там з трибуни. Де ж ви прогулюєтеся? Ну, ми ж сидимо. Чого ж до нас звертатися, де ж ви прогулюєтеся? До речі, а тепер правоохоронні органи, якщо я не помиляюсь, то НАБУ, будуть перевіряти відпочинок Олега Ляшка у Таїланді. До речі, пане, на ЗК. На ЗК, так. Що ви можете сказати з цього приводу? Він задекларує все чесно. Задекларує. Протягом 10 днів. Так. Можливо, вже задекларував, це в нього треба. Ну, точно здорово. Чому не з дружиною їхав, Андрію? Багатьох хвилює питання. Озвучую голос народу. Я озвучую голос народу.
Спитайте в нього, якщо людина, ну, кожна людина відпочиває в тій ситуації, з ким хоче. Хай живе радянська жінка. Вечір. Може, в жінки є важливіші справи, ніж відпочинок. З ким хоче. Серйозно, да, ви так почали. Слухайте, а у мене просто запитання. Ну, от, а коли, мені самому цікаво, коли депутатів немає, наприклад, от сьогодні вмикаєш засідання Верховної Ради. А, до речі, ви забуваєте головне. А коли відпочивав Ляшко? В несесійний час. Купа депутатів відпочиває зараз. Вчора пройшла... нібито зареєструвалося 300 в залі, тому що пороставляли відповідальні карточки, а в залі 167 людей, як виявилось, коли Парубій поставив рейтингове голосування. Сьогодні зранку взагалі картина немає, жалюгідна. Немає навіть половини. Сьогодні було десь тільки саме, можливо, чоловік 120, можливо, 120. Було, я думаю, що не більше. А у вас і були, так, пане Андрію? Вся фракція радикальна була? Нас, дивіться, це абсолютно кожен може перевірити. Радикальна партія фактично завжди або в повному складі, або може не бути однієї, двох, трьох людей, або за станом здоров'я. Нас Віктор Галасюк, який бачить весь парламент, який ходить дуже дисципліновано, зліг вчора з грипом. Ну, його нема, ну він один. Сьогодні не було. Андрюша Артеменка на інавгурації. Да, як то кажуть. Як Трампа? А скільки, скільки коштує поїхати на інавгурацію Трампа? Скажіть, деколи, що Олег Валерійович теж збирався. Дозвольте, я завершу. Олег Валерійович все-таки вирішив не летіти на інавгурацію, відпочив в час не сесійний, а в сесійний час працював в парламенті. На відміну від... Позаважте, хто більше всього прогулює. Дві третини фракції «Батьківщина» вчорашнє голосування поки. Три чверті фракції «Опоблок». Всіх інших фракціях жахливо з дисципліною. Групи олігархічно-лобістські «Відродження» і «Воля народу» там майже нікого не було. Сама дисциплінована фракція по відсотковому сполученню – це фракція радикальної партії. Пане Андрій, так Артеменко полетів? Всього двох людей. Ваш депутат так, полетів? Полетів. От скільки це коштує, скажіть? Це 100 тисяч доларів, дивіться, це правда? Ні, я думаю, що Артеменка. Дивіться, а давайте позвоним йому спитаємо. Давайте, позвоніть, будь ласка, це було дуже цікаво. Про 100 тисяч доларів – це якісь спекулянти. Це маска була взагалі. Їду до Трампа на інавгурацію. А до речі, справді, да? хто ще був на інавгурації? Юлія. А Юлія теж без дружини. А Юлія Володимирівна теж без дружини. Пане Шварці, будь ласка, а от ходили чутки, що Юлія Володимирівна теж до Трампа. Вона на Домінікані відпочивала, можливо, вже вернулася, я не знаю. Так там же ж недалеко до Америки. До речі, да, зауважте, в робочий час відпочивала на Домінікані. Я набираю Артема. Ну вона ж працює, пане Володимирівна. А котра зараз година в Сполучених Штатах? Мінус 7 годин, порахуйте. Це скільки порахуйте? Це в день. Це 14-та, друга дня. Інаугураційних справ. Дивіться, я чув цифри про від 5 тисяч доларів, але я вважаю, це що... мало, це бомж-білет, це десь там... Це у вас буфеті коньяк скільки коштує. Це в Нью-Йорку просто, знаєш, сидіти і... В телевізор. Кажуть, когось запрошували безкоштовно. Блюдо з омара і креветками, кусочок м'яса, якийсь гарнір, вино і все. Тобто за 5 тисяч доларів. Ну, ми київські це... ресторани. А звідки ви так добре знаєте? Вчора... Я зараз відповім. Вчора на ефірі з пані Савченко ведучий розказав пана Пасов з іншого каналу, тому це... Там перераховували офіційно... За піарити конкурентів вже. Та, ні, так, треба казати, по слухах. Ні, там якась є бумажка, що воно от нібито там меню вже наперед рахують, вони ж жлоби, тобто там дві страви і вина можна випити. Ящик ваяри. Ваяришник. З собою при чому везеш, да? Якщо я не помиляюся, можна ящик з собою. 5 тисяч доларів. Десь $1000 коштуватиме квиток в Нью-Йорк, з Нью-Йорка доїхати в Вашингтон, там відповідно і назад. Там можна на таксі, можна якийсь інший транспорт, там переночувати, там ніч дві-три, скільки там людей може. Тобто це там, я думаю, ну там до 6,5 тисяч до Голлівуду пліз, да? З табличкою. 6,5 тисяч доларів мінімум потратити, щоб зробити селфі за 100 метрів від Трампа. Ну, це, а це умовно... годі? Під час виборів на кожному бікборді це селфі висіти буде. Я врятую Україну. Да? По-моєму, це не від великого розуму. Люди тратять там не маленьку суму. Точно, можна підійти до екрана під час із... Зробити селфі, ну, поруч. Пане Шверк, будь ласка, розкривайте наше чи не шоу секрети. Пане Шверк, так можна отут включити. Це ми так зробимо, а тут дихи. Значно дешевше. Ростова фігура просто. Ви Артеменку телефонуєте, ви ж не бере трубку, наприклад. Ви ж сказали, що не розумієте, навіщо стільки коштів витрачати. Не розумію. А Артеменку ви розумієте? Так, слухайте, Андрій Вікторович доросла людина, якщо йому хочеться їх тратити на таку дурницю, ну хай... Тратить. Там Саакашвілі, начебто, да? Теж з'явився. Саакашвілі вже не знає, де йому появиться, щоб про нього не забули. Так що...
Хоча б а що це ви так його не любите? Він же ж вам ніби чого погано не зробив. А за що його любить? Ну, я не знаю. По-друге, що красивий статечний мужчина. Почекайте, на півтора роки, що він зробив хорошого для Одеської області? Хтось може пояснити мені з присутніх зараз? От хоч що-небудь. Пане Григорію, я це Ценюка завалив. І що? Ну нічого, ну завалили все. Ну, як, ну по-перше, завалили. Не він завалив. Я Ценюк сам пішов. А, ну сам пішов. Ну, якщо чесно. Намет побудував на трасі. Да. О. Шашлики там просто смажив. Так, ви чуєте? Це в нього бізнес був. Ще точку відкрив, продавати вино. Якщо раптом відповість, ви скажіть з мікрофоном, тоді підійдемо. Ми йому привіт передамо. До речі, давно на ефір кличемо. До речі, так. А пане Григорію, а ви чому не полетіли до Сполучених Штатів? І що ви думаєте, до речі, бачите, про такий може його Трамп до себе покликав, що він трубку не бере? Ну, тоді питання навіщо? Будеш виїзд в готелі. Будеш керувати Вашингтонщиною, знаєш? Навіщо? Я думаю, Артеменко керував би Вашингтонщиною набагато краще, ніж Саакашвілі. Мальовничою Вашингтонщиною, треба казати, пане Андрію. Ні, Саакашвілі треба, щоб виноградники були. То Лос-Анджелес з чиною тоді. Це ліжко, на якому спала Обама і його дружина. Покажіть свою відданість ідеалам американської демократії і свободи. Да? Пан Саакашвілі, так? Да? Про цю історію з ліжком і повіями в Москві, я думаю, що ні, насправді... Ні, не пові, як ви сьогодні вона роздута. Дівчини, який це не ми. Що таке? Який може бути компромат проти Трампа? Якщо весь компромат, який може бути Трампа, він сам озвучував впродовж виборчої кампанії. Він сам і є, так? Да? Ну, він сам на себе найбільший компромат, по ідеї. Ну, тобто він, сам собі компромат, він сам собі режисер. Він має підтримку людей за рахунок репутації, сформованої тими речами, які комусь можуть видатися компроматом, і він сам все це озвучує. Як можна щось зробити проти нього? Угу. Так, пане Григорію, я от так і не почув. А ви вважаєте, це дурниця чи ні? От їхати, наприклад... Платити 5 тисяч доларів. 100 тисяч доларів. 100 ну, та ні, ну це логічно. Я вважаю, що їхати треба лише тоді, коли тебе особисто запросили. Абсолютно згоден. Якщо тебе запросили і ти до тебе з повагою ставляться і вважають, що тобі необхідно там бути, то треба їхати. А купляти білета як на концерт, так у нас багато чого в Києві такого є, що можна подивитися. Значно дешевше, ніж інавгурація Трампа, і значно цікавіше. Солідарність з Григорієм Мороз. В середу був концерт в Атласі, спектакль, точніше, купатись чи не купатись по Лесю Подерв'янського. По-моєму, це цікавіше, ніж інавгурація Трампа. І... А якщо б Трамп був в головній ролі, це було б Це було прекрасно. Трамп в ролі Гамліта по Лесю Подерв'янського. Хто з вас чув Леся Подерв'янського і слухав? Підніміть руку, будь ласка. А їм стидно руки підняти. Я подам приклад. Послухайте, перевірю потім. Це важливо. Це я ж телеглядачам теж кажу. Здавати іспити буде. Я сьогодні, до речі, цитував його радіо з трибуни. О, Данія, цим сподіванням. Ви так і сказали з трибуни? Ні, не з трибуни, в залі. Коли побачив, скільки колег прийшло на роботу. Ага. Парламент погрозливо загудів у відповідь, да, вам? Ну, одразу. Не було кому гріти. Єврооптимісти, да, хочу вам відповісти по-європейськи. Оп! Скидання. Слухай, з приводу єврооптимістів, я думаю, що пора наших шановних народних депутатів, бо вони так спокійно собі в наших кріслах відчувають, що мені аж треба... соромно. Землю тим, хто її обробляє. Тому... Дивіться, у нас тут листочки є. Да, ми до вас конкурс скорочення, да. Ну, це просто ми помітили, що народним обранцям хочеться один одного ображати постійно. Дуже часто. Чого? Да. Кого я колись ображав? Жизнь боль тому, що чому. Ну, отак. Ми придумали такі абревіатури, доволі знайомі там. Окей, так, ПП, ну, Петро Порошенко в сенсі. Да. Там. Приватний підприємець. Що приватний підприємець. Скотиняк. Ой, ЧБ, ну, тобто, Чернишов. А це ви придумали, що депутати з БПП хрестяться не так якось? Так, да, ми їм показували, буквою П хрестяться на кожен магазин Рошен. Да. Ну, а ладно, це така справа. Розблоковують, да. І читав якийсь російський... Мені здається, російські сайти, пане Шварк? Ні, у нас на Фейсбуці було якийсь російський поп, сказав, з моєї точки зору, дуже якісну фразу про них. Так. Він каже, я розумію, за чим вони ниряють. Я не розумію, для чого вони виниряють. Якийсь російський поп... Це ви про народних депутатів ваших, так кажете, так? Якийсь російський поп сказав за красивий фоп. А я, до речі, я не розумію, що з цього сміються. Насправді цей, я от з 2011 року, пірнається, дуже круто себе почуваєш. Та а Фейсбук у тебе з якого року, Андрій? Фейсбук з 2010-го. А, то все було вже, так? Да, так, все було. Ні, цього року теж є. Так всі пірнають для того, аби селфачі свої викладати. Всім раджу, в кого є можливість, то пірнають. Сходіть перед тим в баню і
одразу. Взагалі не холодно. Ну, я себе так класно не почував дуже давно. Пане Голубуцький, а чого ви мовчите всю програму? Це якось... Відзаписує просто, так. Да. Я вже стомився жартувати. Так скажіть щось серйозне. Знаєте чому? У нас вже почалася серйозна дискусія, ми програму, в принципі, з паном Шверком вже зіпсували. Ви бачили, що пан Голубуцький виклав сьогодні фотографію Олени Бондаренко, яка йде купатися. Він досі під враженням, розумієте? Хай Бог милий. І я ж прошу. Просто дар віднявся говорити. Сатана промосковська. Боже, хто це? Так от, ми зараз запропонуємо вам такий конкурс обзивалки, він називається. Дуже простий. Витягуєте абревіатуру, яку ми вам приготували, і перша... Слово – це прикметник, друге – це іменник. А, це ви придумали, подивіться. Почекайте. Це Богдан з Сергієм насправді придумали, як віджати назад їхні крісла. Так. А ми вам посунемо сюди. Отже, будь ласка. Давай покажемо, як. Ні, приходить корисно, ми і так. Сидіть. Щоб він мені теж казав, сідайте і сидіть. І Масійчуку, так? Сідайте і сидіть. Обов'язково. Так, покажіть. Ладно. Покажіть. ТБ. Отже, прикметник перший, другий іменник. Пане Григорію, ви... Це ку? Це ви пан Григорію. Це прикметник, кажете. Другий іменник? Так. Ви типовий... типовий та. Слово тут нечесне буде. Слово «Б» я придумав. Зараз... Давайте. Ні. те слово... Ви, пане Григорій, ви... А такого... мені здається, тут вже ви... все написано. Типовий хто? Після того, що ви показали, то я скажу, що ви тактовний БПП-іст. Тактовний БПП-іст. Тактовний БПП-іст. Пане Григорію, а ну вріжте. Ну і докажіть, що ви тактовний тепер. ХЗ. Шановні колеги, після того, як я казав, що не треба один одного ображати, я промовчу. Та не мовчу. Ні, давайте. Якось красиво, наприклад. Так тут легко, на букву «Х» стільки прекрасних слів. Ні, це не можна казати. Прекрасні якраз не можна. Тоді так, хороший законодавець. Дякую. Це... Дякую. Да, оце ви через ДПП, пане Шверк. Що ви кажете? Обізвав, так обізвав. Да. Так, будь ласка. Так, а ну-ка, давайте. Це, знаєте, ви сказали, що не, я не дивлюсь поки що. Ви сказали, що він же не з ВПП. Я згадав, пам'ятаєте, старий жарт був, коли 2007 рік, нібито виступає Тимошенко. Що, рідні мої, я зібралася, я дякую вам, що ви зібралися на Європейській площі. І хтось підказує, Юлія Володимировна, ваші на Майдані, на Європейській регіоналі. Так, що там далі? Покажіть. Да, покажіть. ЧП. Чудова абревіатура. Це краще ГЕКа, ЧП. А ну давайте. Чудовий приятель. Обізвав знову. Пане Олег Валерійович, зверніть увагу. Це чудовий приятель людини з БПП, зверніть увагу. Це Лозовий сказав, не я. Окей, пане Шверк. Ні, так подивіться, образи стають дедалі більш брутальні. Що ж мене далі? О, Боже. Ну, в мене буде чекати. Ви в тому ж напрямку. Веселий радикал. Так, давайте, пан Голобуцький, а ну давайте ви скажете. Пан Голобуцький, давайте. Я вам папірчика. Так, ви бачите, що у вас потрапило? Покажіть. Покажіть. ЧБ. ЧБ. Хто б це міг бути, да? Хто в нас пан Григорій Шверк? А, це так. Ладно, я. Давайте я. Це я, да. Попустила. Давай, моя версія чорствий бурундук. Чебурашка. А який? Ні, так який Чебурашка? Ось так і все, рудий Чебурашка. Так, давай, Левіч, втяни. Ти ок. Кого обзиватимеш? Ну тебе. Мене? Ну давай. Блін. Я? Тебе ж день народження недавно було. Мілан, вибач, нам щось... якщо ображати депутатів, це людям більше сподобається. Та почекайте, зараз буде вам. У нас, в принципі, ситуація недавніх подій доказала, що людям подобається, коли депутатів б'ють бутилкою по голові. Поэтому... А знаєте, як людям подобається, коли народні депутати бутилкою по голові б'ють? Це ще краще. Ну давай. Так, та бідожди, ну тут не так просто, я ж окей. Кажу, тут треба все збалансувати. Понимаєш? Та не треба нічого балансувати. Ні, єдине, після та, цього ні, я б'ю. Ну, а Нацрада ж дивиться. Ну, та ти про це не думай. На букву О теж є хороші слова, понімаєш? Да. Значить так. Так, ну я там теж міг сказати, ну, на Б. Ну давай, Лілі, давай. Що, на підожди ніяк не можу родити, що ж це таке? От тому ти не народний депутат, що матюкатися швидко не вмієш. Не виберуть, не виберуть. Ну, Лілі, ну час же йде. Ну давай будеш... Обідраний контрабас. Ні, ну слушай, я до Андрія, я його знаю стільки років. Ну давай ти будеш, не знаю, офігенний, хай... О, блін, це якась фігня. Офігенний. Офігенний, але...
Такі коментарі не дають безплатно. Кандидат. Ні, ну це, звісно, образа така правда. Будкевич, вирізайте запис. Це по-прежньому дуже чітка характеристика. Клас від Будкевича. Я був самий офігенний кандидат на виборах. 94-му окрузі, так я ж тобою там, там і познайомився. Да. Тому, я, правда, не виграв вибори, але кандидат був самий офігенний. Друг, так, не кажіть одночасно. Отже, в мене ПК. ПК. Коли я буду ображати, Лозового чи Шверка? Шверка. Шверка. По а черзі, я Лозового. Трима, так. А вони нас навзаєм. Так, ПК, ПК. Щас. Значить, професійний... Пекельний канібал. Канібал, точно. Професійний канібал. Проклятий корупціонер. Проклятий корупціонер. А як ви так швидко здогадалися, чому слово сполучення «проклятий корупціонер» вас викликає стільки радості? Так, бо ми ж сміємось. Моя так, чергу. Що, а ви Лозового тоді ображаєте? Давай. Давай. Так, ТП. Ну, художника легко обійти, а депутата ще легше. Ну. Типовий... О, дякую. Типовий пустозвон. О, це нарешті. Це а тепер конкретизуйте. А тепер, пане Лозовий, тепер, будь ласка, ваша черга. А тепер ваша черга, мене обзивати. А, так я вас буду обрати. А ви як хочете, так і обзивіть. Тим більше, яка вам слово сполучення потрапило. О, яке сполучення. І це не Петро Олексійович Порошенко, зверніть увагу, а це всього лиш приватний підприємець. Мовчу. А ви мені, а я хто? Дивіться, стільки прекрасних слів на букву П, які підійшли б для вашої характеристики, але мене більше... Ну, давайте. Вріжте вже. Ну, хорошо. Якщо я типовий, то ви будете прибацаний пустозвін, тому що людину, в якої слова не розходяться з ділом, називайте пустозвоном. Окей. От так, аплодисменти. Чернишов, ти дізнався правду про себе. Як це приємно. Сидиш з народними депутатами і один одного ображаєш. Ну що ж, тепер проклятий корупціонер, тобто пан Шверк, зараз скаже, хто я. Які вам літери потрапили? НФ. Це Народний фронт, я сподіваюся, так? Це просто пан Шверк показує, я ну, да, вже я... в цій фракції, так? Да? А, ви з Народного фронту? Бумажки перепутали. Наглий фраєр. О, клас! Наглий фраєр. А можна анекдот на тему? Будь ласка. Російською мовою, вибачте, старий радянський анекдот. Попадає Нікіта Хрущов в ад. Верховну Раду? Куда-то там, да. И его проводят там галерея портретов с надписями, и там Карл Маркс, и написано ТК. Он, а как это расшифровать? Ну, это ж по нашей теме. Он говорит, теоретик коммунизма. Ага. Дальше Владимир Ильич, тоже написано ТК. А как это расшифровать? Это творец коммунизма. Подходит его портрет, Никита Сергеевич, и тоже написано ТК. Он, а как это расшифровать? Тварь кукурузна. Це хорошо, да. Що, підемо далі? Ну, пішли далі. У нас просто ми зрозуміли просто у кого. Тріпач, так. У кого? У нас просто Олег Валерій, от ми так хочемо, щоб він прийшов, але він все ніяк не доходить до нашої програми, чогось, мабуть, зайнятий дуже. Але ми знайшли, от чому він так класно впливає на людей. Бо він вміє спілкуватися навіть з тваринами. І пам'ятаєш, ми знайшли... Ти про яку фракцію зараз говориш? Про... Тут очевидно, про яку. Про Народний фронт. Ну, наглий фраєр, тобто я. Все, я сказав. Я сказав. Не дякуйте. Господар, так? Я сказав. Я сказав, Народний фронт. Так от. Давай, Чернишов, оголошуй. Все, звільнено. Ні, чекай, ще програма не закінчилася. Трошки пізніше. Ну, звільнять після програми. Маєш щось довести. То ж зазвичай. Мають бути. Просто ми знайшли ролик Олега Ляшка. Це 2012 рік. 2012 рік. З ким він вміє спілкуватись? Увага на екран. Я Олег Ляшко, лідер радикальної партії. А це звичайний крокодил. Шогена ще живий. Не добралися до тебе наші голі босі парламентарі. Подивіться, він у туфлях з крокодилячої шкіри. Вони коштують 10 тисяч доларів. Продай свої туфлі і роздай людям гроші на пенсії. Показуй туфлі, знімай. Давай, сідай. Шановні ветерани, щоб ви 100 років жили, мали здоров'я і щоб здолали оцю банду. Гена не кормлений. Радикальна партія Олега Ляшка. Да, от така рекламка.
Про що? Про ролик розказати? Ви знаєте цього крокодила теж? Я з ним гуляв, як отак собачкою на поводку в Мар'їнському парку. Значить, сиділи ми, Марк Гресі. А він зараз у фракції чи ні? Не, дивіться, нема зміни до Конституції. Там набагато хуже крокодили сидять в Верховній Раді і прочі рептилії в переважній своїй кількості. Тому ви цього гену не ображайте, дивіться. Значить, сиділи ми з Марком Гресем, який робив ці ролики. Як тонко про єврооптимістів. Ну і там... Працювали над синопсисом роликів, і мені Марк каже, от корова є, кури є, а давай крокодила сніг. Він думав, що він жартує. Кажу, давай. А де ж його знайти? Ну, це взяли, значить, можна на прокат брати в балеті екзотичних тварин. Знімали ми цього крокодила, це, значить, крокодила знімати важко. Він реально може щось відкусити. Нічого собі. І, але думав... там дресировщик... На жаль, не сподобався. Як більшість зубастих народних обранців. Да, да. Дресировщик був поряд, а потім, значить, я взяв цей поводочок, кажу, можна це я так ще пройдуся? Зараз, ви маєте на увазі? Як... Ну, дресировщик поруч. А, нічого, я мовчу. Я думаю, що якби там був Льовочкін, крокодил би точно щось відкусив. Питання або Льовочкін, крокодил. Питання кому, да? Да. Ну, так. Враховуючи, що Льовочкін так рідко появляється в Україні, то я думаю, він втік би, якби крокоділа побачив за кілометр. Я пішов, як взяв за поводочок того крокоділа і гуляю з ним як собаку, і бачу в людей така паніка, шла. Здавалось би, чому б у людей паніка справді? Лозовий з крокодилом. Я ще це, мені хто дали, кого вигулює? Мені дали його погладити. Це ж маленький крокодил. Мені дали його погладити, воно таке приємне, такими розумними очима дивиться. Думаєш, як його можна на туфлі різати, на сумочку? Мене, мабуть, ніколи в житті не буде крокодила, значить це. Я йду з ним, іду, а тут повертає генерал. А тут яйця зносить, так? Ні, повертає на мене голову, так дивиться, і так відкриває пасть ям. Мене отак нога задерлася сама по собі. Отак, що я чекав. А це яка порода крокодилів, скажіть, будь ласка? А я не так розумію. Парламентський крокодил. Доберман-алігатор. Да. Радикальні крокодили, так. Да. Ну, ми вам придумали тут ще один конкурс. Насправді зараз зрозуміємо, хто краще вміє пояснювати. Так. Ну, ми такі, знаєте, новомодні словечки, ну і не тільки новомодні, в принципі, які зараз вживають, і от багато хто просто не розуміє. А можна анекдот розкинути? Наших... Вибачте. Так, да, можна. Вже час вечірня казочка пройшла, вже можна. Внучка приїхала до бабусі. Тільки не матюкатися так. Так, ні, я не вважаю. Ну, каже, а де ти була, внучка? Оце їздила з друзями в Європу. От бачиш, каже, а що це в тебе там в руці? А це палка, я неї селфі роблю. Бабушка послухала, каже, замуж тобі треба, дочка. Прекрасно. Ну, добре, пане Андрію, зараз у вас буде можливість. Ми тут приготували, по хвилині вам дамо. Треба буде пояснити слово. Не використовуючи однокорінних слів, тобто, щоб не вживати це слово в своєму поясненні. Ну, наприклад, от там за андеркат, поясни, Чернишов. Це така борода є у усіх хіпстерів. Один з них це не Фьодов. У нього борода обрізана. Да, це андеркат. Ну і так далі. Да? Тобто, якщо... це саме слово ви не можете використовувати. Ми, а коли, так, коли писали перелік слів, то Буткевич мені каже, я кажу, а це що таке? Якщо ви не знаєте, то йдіть далі. Готові? Хто перше почне? Пояснювати. Ага, пан Лозовий. Підтримайте, будь ласка, бачите, сміливе людина. Пан Андрюхи андеркат. Андеркат. Отже, йдемо. Тримайте. Тільки так, щоб пан Григорій не бачив, тримайте. А він, якщо мені, а я готові, маю... а потім я вам дам інший перелік. Домовились. Так, давай. Ну, готові? Я просто засікаю час. Да. Три, два, називайте... один, поїхали. Так. Значить, дивіться, от в такий типаж людей, молодих зазвичай, візуально схожий на Лещенка, але коли їх порівнюєш, вони ображаються. От в окулярах кумир. Це не я, що на мене дивитесь? За кими бородою. Гіпстери. О, є один. Далі. Ну, Сережа, отак, знаєте, схожі. Коли витягують руку і так на себе дивиться, подивіться мене. Пиріжок смачний, раніше називали кек, зараз чим більше модних слів, тим краще. Макдональдс так називається. Є, да, мафін, далі. А я, вибачте, можна паузу? Я не знаю, що це слово значить сам. Окей, давайте далі. Да. Людина, яка їсть тільки овочі. Там. Вегетаріанець. Інша форма слова. Веган. Да. Так. Оце перемішані кусочки фруктів, перемішані з льодом дрібним. 10 секунд. Сорбет. Депутат, який зрадив свою партію. Тушка. Відько, да? Тушка, правильно. Тушка, да. Давайте, 5 секунд.
те, що от отримають нечесні депутати, коли там щось, десь якісь питання вирішують. Хаба. Інше. Долю з чогось от. Та ви знаєте точно. Давайте, остання ваша відповідь. Ну, відбулася якась проплата, вертаючи частину тому, що... Откат. О, правильна відповідь. Все, стоп. Аплодисменти пану Лозовому і пану Шверку. Майже встиг. Так, вісім слів. А можна питання коротке? А що таке влогер? Це влогер, тільки відео. Це відеоблогер, все дуже просто. Так, я не знаю. Далі. Так, і так. Я не дійшов, можна дуже коротко. Я тут не дійшов, тут є слово метросексуал, мене бабуся колись почула по телевізору, я в неї і питаю, а це що, прям метро? Чотири... Сергій, одна секунда. Ні, подожди, хіпстер, селфі, мафін, веган, смузі, тушка, відкат. А смузі ні, не було смузі. Не було. До речі, я її хіпстер, селфі, мафін, тушка і відкат. Да, в нас було? Тобто да. 5. Да. Пане Шверке, я єдине вас попрошу, коли зараз буде ваша черга, ви от коли, якщо от пан Лозовий відповідає сразу правильно, говорить, ви називаєте це слово, щоб було людям зрозуміло, що ж це за слово. Ну, я буду стежити теж давай називати. Ну що, ваша черга, поїхали. Якщо не знаєте... Підтримайте пана Шверка, будь ласка. Так чемно, знаєш, так, куди поїхали? Дай я прочитаю спочатку. Чекайте. Так, все. Ну що, поїхали? Президентська фракція виважена. Хитріша, так. Да. Що це таке? Так зараз... Зараз поясніть. Ну що, готові? Ну, поїхали. Три, два, один, поїхали. Це ставлять в інтернеті, щоб легко було знайти пост або щось інше. Реклама? Ні. Банер? Ні. Що... Хештег? О, хештег. Є, далі. Зрозуміло. Світер... Простий, який зараз дуже модний, який носять хлопці та дівчата, однаково. Ровний, без... Не знаю. Кардіган? Далі. Далі. Така кулька з м'яса. Іноземною мовою. Бургер? Кулька. Ну так, да, десь і кулька. Рол? Щас, це... Это... Давайте далі. Це як матюка М, але не то. Да. Мінбол. Да, ну бол, я сказав. Окей. І їжа, яку готують в Ізраїлі, Палестині. Маца? Ні. З крові християнських плодєців. Близько. Фалафель? Фалафель. Так, далі. Місто, де обрізають бороди таким хлопцям, як... Лондон? Макс. Як Макс. Чо Лондон? Лондон, Нью-Йорк. Ні-ні-ні. Місце, не місто. Барбершоп. О, супер, стоп, хвилина вийшла. Так. Так, надали три. А як твіттер називається? Я не знаю. Хештег, фалафель і барбершоп. Це отакі вони понятні, так? Тепер зрозуміло. Ось як Лєліч, бачите, де я жартую. Лєліч просто тут сидів і казав, що таке фітаняшка? Що таке фітаняшка? Стоп. А в мене пропозиція до залу зараз звернутися, до речі. Хто знає, що таке фітаняшка? А, ну от, хтось знає. Ну-ка, як вас звуть? Це чоловік, який Віталій, не стидається сказати, що... Симпатична дівчина, яка займається спортом і постить свої фото в Інстаграм. От так от. І це правильна відповідь! Нічим не гірше, ніж відеоблогер. Влогер, так, відеоблогер. Ще були, дивіться. Вейпер. Хто не знає, хто такий вейпер? Ага. Так. Так. А чого ви так одразу? Я. Ну, у нас просвітницька програма. Той, хто пускає пар, який куричий пар. Опускає пар? Ні. Який випускає пар, тобто курить паром. Коли це звалось бульбулятом. А незвичайний. Так воно і зараз так зветься, пане Григорію. То дещо інше. Так, так. Багато що розкривається в наших депутатів. Бачиш, одразу місто, де підрізають бороду. Лондон. А, пане Андрію, зрозуміло тепер все. Потім так, а як називає, хто такий вейпер? Так який бульбулятор. Мені почулося місто, я думаю, ну, мені почулося місто. Я думаю, це, а я сьогодні 4 години був на зйомках на вітрі, трохи продуло вухо. Я думаю, що ж це в Шверка в голові робиться, що він іншої характеристики місту не може дати, чи те, що там бороду стрижуть. Ну давайте останнє таке складне слово – ламберсексуал. Хто пояснить? Панове народні депутати, а? Ага, ніхто. Ну а це точно не в метро. Точно не в метро, так? Точно не в метро. Хто знає, хто такий ламберсексуал? Що таке? Ніхто не знає? Ти поясни тоді. Давай, кажи. Так, Лєліч, давай. Да, це... Знову людина з гарною бородою, яка як дуже я гарна, так, ну коротше, ну ти сам, тобто ну ти витягнув це з мене, ти витягнув це з мене. Як ну, багато хто з нас. Яка дуже слідкує за цим всім ділом, витрачає багато часу і зусиль.
А я думав, що це логічно, що ми цього не знаємо. А я думав, що ламберсексуал – це канадський якийсь такий гейдровосек, такий, знаєш, з великою бородою. Це ж зараз модно. Ламбер, так. Я думав, взагалі це з овцями. Ну, правильно, овці? Ламберсексуал. Пане Голубуцький. Це людина, яка дуже якісно їсть лем. Короче, якщо... Зараз фішка головна, що чоловіки витрачають... Чоловіки витрачають багато часу для того, аби виглядати як дровосек, для того, щоб їх любили інші чоловіки. Пояснення ламберсексуала, так. Ну і тему, так, ти хотів ще. Які странні теми у вас на ніч виникають? Ну пробачте. Трампа? Це ж лайт-найт-шоу. Трампам-пам? Трампам-пам, так. Ні, просто розумієте, нам вухо кричать, ви то вже звільнені, але ви можете про щось серйозне поговорити зрештою? Але я не знаю, про що серйозне говорити. Ну окей, давайте поговоримо. Розворотнього зв'язка немає, я б сказав би ні. Та я жартую, про 3200, так. Ладно, окей. Це ви я появлю на субсидії. Це інші ведучі кажуть, а тепер звідок до другу. А тепер дзвінок з того світу. Яке запитання ви? Окей. Але. Якщо серйозно, от хотів вас питати, я не знаю, я думаю, що тут не відкрию Америку. От цікаво було б вашу думку дізнатися ваші прогнози з приводу фінансової стабільності країни. Поясню, в чому сенс. Тому що ну там про долар не буду, звичайно, тут розводитись і кричати олігархи, там все вкрали і так далі. Олігархи, так. Але проблема в тому, що ну реально долар зростає кожен день, хоча з іншого боку там кажуть, що все буде гаразд нашою валютою. Та вже впав, але та впав Але ж... А буде 30 і закріпить. Да, але жарти про те, що все таке, типа, який буде курс, це 3200 поділити на 100 і буде 32, да? І це буде курс долара. Ну, от ваші думки, панове. От пропоную з пана Шверка розпочати. Я використовую формулу пана Лозового. Ні, дивіться, це скучно. Розпочнемо з влади. Але давайте в кожному реченні якесь слово з цього переліку. Ні, давайте все-таки використовуючи з цього переліку, так, з доларом. Якщо серйозно, пане Шверк, більше ви... Я вам новий конкурс придумав і навіть дякую, не сказав. Ну, пане Лозовий, ви розумієте, у нас з вами дуже високі стосунки. Тому ми не можемо на це піти. Якщо серйозно. Ні, просто Андрій буде пояснювати, що буде з доларом, використовуючи всі ці слова. Давайте, як ви співали, я буду щось розказувати, а Андрій буде переводити. Окей. Що буде з доларом, пане Шварк? Дивіться, я вважаю, я трохи техніки. Від чого залежить курс долара? Від якихось об'єктивних показників, типу там сальдо валютного балансу, кількість грошей надрукованих, це такі об'єктивні. І від того, як людина, у якої є або гривня, або долар, сприймає ситуацію, і чи в нього є паніка, чи в нього нема паніки, і часто це додає щось до курсу долара або в одну, або в іншу сторону. Особливо, коли ще гонтарів у пачці. З моєї точки зору, наразі ситуація така, що якщо спиратися на якісь об'єктивні показники і враховуючи те, що ми маємо хоч невеличке, але зростання в тому році, що закінчився, і очікуємо зростання в наступному році, об'єктивних показників для того, щоб долар значно там виріс або нема. Тому все буде хорошо, ми можемо очікувати лише якісь там панічні. На жаль, у нас багато людей, хто вважає себе дуже великим стратегом в цьому питанні, і він розказує людям про 32, про 50, про 40. І це сприяє тому, що людина починає там чогось боятися і йти там скуповувати долар. І це дійсно таку негативну роль відіграє на курсі. З моєї точки зору, якщо спиратися на об'єктивні показники, ну ми не маємо очікувати дуже великого... Говорячи простіше, купуйте. Купуйте долари, поки ще не 32. Так, ну, пане Лозовий, це питання спеціально для вас. Я думаю, тут вам є можливість... Ну, ви ж зі словами. Дивіться, я словами, які обіцяв, але спочатку серйозно. Мені здається, що насправді, якщо ми говоримо про курс долара, а про міцність національної валюти, про баланс, то треба говорити про причини. Я б радий би всім читати там сторінку і блог Віктора Галасюка, де він абсолютно чітко розкреслює, чому у нас такі проблеми з національною валютою. У нас понад 10 років падіння експорту.
Можливо, цей рік ми ситуацію виправимо, тому що за ініціативою радикальної партії Ляшка в країні було створено експортно-кредитне агентство. Це окреме питання. У нас просто часу зараз не вистачить. Те, що у нас останні три роки взагалі був мінусовий торговий баланс, нас імпорт переважав над експортом. Це виснажить золотовалютні ресурси. І тому ми золотовалютні резерви. Багато рогів в Україні є. Виснажує абсолютно золотовалютні резерви, внаслідок чого національна валюта падає. І тому вкотре ми повторюємо підйом національного виробництва, підйом національної економіки, і тоді в нас будуть всі можливості зробити гривню міцною і сильною. Ну і, звичайно, треба притомне керівництво Нацбанку, таке, яке зараз. А тепер, якщо не зовсім серйозно, з оцими словами. Будь ласка, пане Андрію. Так, значить, якби в Гонтаревої була борода, можливо, вона була б схожа на хіпстера. Так, варіант. Вона б робила селфі на фоні Національного банку, але це не допомагало б гривні. А можна я буду відповідати? Андрій, який вейпер ти куриш? Так, прекрасно. У мене наступне слово «мафін», яке можна курити, я не знаю. Не знаю, от я зранку там, я вам підказую. Можливо, краще було б з'їсти мафін, але, на жаль, я курю сигарети. Ага, от так. Це перформанс. Це перформанс, так. Це з переліку. Давайте далі, да. Про Гонтарів. Я запишу про це відео і стану справжнім влогером. Так, і так. Буду їсти мідболі з фалафелем. Але взагалі я веган. Як люди розкриваються на програмі. Тому йду в барбершоп. Барбершоп і збирались пригостити віскі, але чомусь дали смузі. Варіант. Це дійсно ламберсексуально. Ну і? Тушка депутат, такий як Артем Вітко і Сергій Мельничук, можливо, дуже хотів би бути ламберсексуалом. А у мене був ламберсексуал. У мене тушка було, ну я згадав, продовження теми, щоб був логічний зв'язок. Ну і купись тобі швидшот. Да, варіант. І камінг-аут давайте. І хтось отримав за це откат. Замащено. Так в мене вже все. Залишилася фітоняшка. Я ж не можу Андрія. Гонтарева фітоняшка. Я ж не можу Андрія ображати. У мене пропозиція, панове. Якщо Гонтарева стане фітоняшкою, тоді з гривнею все буде гаразд, наприклад. Я пам'ятаю, коли заходить Гонтарева, давно вже рік тому, на погоджувальну раду, і Олег Олегович: Валерія Олексійовна, гарно виглядаєте. Вона так підвернула, а він далі: так як гривня. І вона так разу... Нічого. Гривня визнається одною з найяскравіших валют в світі стосовно дизайну. Ага. Ну, хіба що. Тому це зовсім така... Це перемога. Це перемога. Комплімент. Тепер, комплімент. У мене є пропозиція. Олег Валерійович постійно. Може, у наших резидентів є якісь питання? Пане Голубоцький, спитайте. Ви так сидите, так ніби. Це дуже підозріло. Ви кого хочете. Ну, але бажано народних депутатів. Дивіться, він просто пан Голубоцький. Ви його заставили задуматись по-справжньому. Ви написали в анонсі, що людина, якої найбільша кількість акаунтів. Він цілу програму думає. Він просто перебігає. Журналіст, я ж політехнолог. Тим більше. Ну спитайте, скільки ви мені заплатите за наступну кампанію? Ой, дуже смішно, там є. Так, та навіть не знаю, якісь жодних питань. У мене депутатів. А можна трохи серйозно включити, да? Ну, типа, без жартів, да? Типа, серйозне питання до Андрія. Дуже коротко. Ви в опозиції, дивись, ну кілька серія питань. Так. Ви в опозиції, да. Чому ви тоді в грудні, за даними моніторингу опори, 88% з усіх голосувань ви голосували спільно з блоком Петра Порошенка? Що це за опозиція, яка голосує з владою? А дивіться, а ви розділяєте абсолютно, а які голосування, перерахуйте. Ну, зараз я не можу зараз. 88%, яка різниця, які? Отак. Так, дивіться, а можна я відповім? Маємо перериватись, я перепрошую. Ми голосуємо по закону, в залежності від того, який закон. Маємо. А не хто його автор. Коли ми переконали фракцію БПП і фракцію Народний фронт підтримати експортно-кредитне агентство, про що я згадував. І почали 88% з ними. Панове, дуже дякую вам. Зараз перериваємось. У нас є ще музичний сюрприз, тож глядачів прохання не перемикати. Ваші аплодисменти.